Коли антибіотик, тоді лактіалі жирміна пробіотик. Далі ми будемо говорити про київське вино, хоча я про нього не чув. Ви чули про київське вино? Ну, вже чув. Вже знаємо. Організатори, насправді, закликають усіх киян долучатися до цієї акції, аби вже навесні відкоркувати пляшечкового унікального напою «Київське вино». Акція та в чому? Збирати, у столиці збиратимуть виноград. Якраз, щоб київське шампанське ж є? Є київський завод шампанських вин. Є. Тут що не має бути вино? Треба. Я тільки котлету знаю київську. От наш журналіст Саша Ковальов вже з нами на прямому зв'язку. Якраз має все про це розказати. Де збирати, який виноград і кому віддавати, щоб потім пити вино. Саша, ку-ку. Здається, вино вже відкрили. Але бачимо виноград в руках і сподіваємося, що вона вже трішечки... Ні, воно ж весною будемо куштувати, тому підозр до Олександра немає. Розкажи, як справи, трішки більше про цю неймовірну акцію. Доброго ранку ще раз, друзі. Ну, як бачите, я вже трохи долучився до збору цьогорічного врожаю. Це, от можете побачити цю красу, насправді, звичайний виноград. Такий. Це не ексклюзивний якийсь сорт, дороговартісний. Це виноград, який реально росте нині у столичних двориках. Його дуже багато, якщо придивитися. Ну і мешканці деяких будинків кажуть, що винограду деякому може бути більше 50 років, а інколи до 100 років. А загалом історики кажуть, що перший виноград у столиці був висаджений ще 1000 років, тільки у собі, як давно це було. І от, власне, сьогодні класна нагода поговорити про історію київського винограду і завтрашню акцію зі збору цьогорічного врожаю. Ну, от про всі деталі розпитаю, власне, у організатора цього збору і амбасадора українських вин Сергій Клімов. Біля мене. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Сергію, ну от, власне, говоримо про те, що вже близько тисячу років у столиці росте виноград. Чи дійсно це так? От я знаю, що ви досліджували дуже цю тему. Так, я написав книжку «Нерозказана історія українського виноробства» разом з юкрейнером. І це дійсно з приходом християнства на нашу територію, в монахи, ченці Київської лаври дуже активно почали розповсюджувати виноград. В лаврі, насправді, досі росте невеличкий виноградник. І приблизно найактивніше це було в 11-13 сторіччі. Виноградники Києва були в основному на Печерську. Приблизно в 18 сторіччі виноградник ріс у нас біля площі Слави, там, де зараз площа Слави, Маріїнський парк. Був висаджений виноградник біля Кловського узвозу, там, де схили Олександрівської лікарні і вулиця Богомольця, взагалі перетинала виноградник навпіл. Ну, і я так розумію, що район Виноградар також не просто так має таку назву. В 1907 році Ісаак Бекас взяв в оренду біля Вітряних гір територію, висадив там, здається, 17 гектар виноградників. А до 1950-х там було 49 гектар виноградників. І виноградники існували там аж до того, як десь на початку 70-х почали забудовувати масив виноградар. Ну, от, власне, питання, що сталося з такою масою виноградників, так, з такою кількістю їхню? Це дуже просто. З'явився Київ, ставало все більше людей, якби забудовувалися ті райони, які раніше були виноградними, і якби виноградники почали перекочовувати ближче до південної частини України. Плюс Радянський Союз, він взагалі багато чого знищив. Можливо, щось все-таки залишилося, от про те, що ми не знаємо, ще з тих виноградників? Ну, дивіться, залишилася така пам'ять, як виноградники по всьому Києву. Тобто ми сьогодні ходимо кожного ранку по Києву і взагалі не звертаємо на це увагу. А насправді це дуже важливо підсвічувати факт того, що Україна – це виноградна країна, Україна – це країна, яка в якій виноробство було ще за часів Трипільців розвинуто. І, в принципі, те, що ми зараз починаємо робити, це перше київське вино, перше вино київських вулиць – це дуже такий символічний знак. От, власне, про акцію. Ми вже почали збір сьогодні, але збір врожаю, винограду цьогорічного, ну, власне, масовий такий збір почнеться вже завтра. Ну, от, як можна долучитися до нього, ну, і хто може, власне, долучатися до цього збору? Насправді, можу долучитися
всі кияни, всі гості міста, будь-який виноград, який буде зібраний в Києві, ви можете привозити на вулиці Іоанна Павла II, 10/1, прямо біля кафе ми будемо знаходитися і будемо збирати цей виноград. Також тут є виноград, який ми також викличемо автовишку, зберемо, ми домовились з сусідами, всі супер за і всім дуже цікаво. І також будуть навіть приємні бонуси тим, хто принесе найбільше винограду. Зараз набирає у світі тренд, популярності тренд. От, власне, коли із різного винограду роблять вино, тобто, яке буде вино, мені здається, дуже важко сказати, який смак, аромат буде його. І от завтрашній збір – це абсолютно та сама історія. Із різного винограду будуть робити от якесь унікальне, абсолютно київське вино. Цікаво, що буде з цим вином, власне, хто зможе його спробувати і взагалі для яких цілей будете його виготовляти? Дивіться, взагалі основна мета була спочатку привернути увагу до того, що Україна – це виноградна країна, і в Києві є виноград, не забувайте про це, з нього можна зробити вино. Друга ціль – це створити унікальні пляшки вина, які потім можна продавати на аукціонах і допомагати Збройним силам України. Це дуже символічна історія, як на мене, і, звісно, це навряд чи буде вино, яке буде там жити 50 років у пляшці, але це буде вино з дуже сильною такою символікою, енергетикою, тому що це місто, яке вистояло проти там навали російських окупантів, і мені здається, що, знаєте, енергетика міста, вона також впливає на продукт, який тут можна зробити. Пане Сергію, дякую за таку от детальну розповідь, власне, і про історію, і про завтрашню акцію. Друзі, нагадаю, завтра, 1 жовтня, у столиці відбудеться збір винограду. Ось такий виноград можна принести сюди, в точку збору завтрашнього. Долучитися може будь-хто. Приходьте вже або відразу з виноградом, або ж, можливо, допоможете тут. От, приміром, виноград за моєю спиною також завтра будуть збирати. Тут буде спеціальний буде спецтранспорт, весь врожай буде в нього дуже благородна і класна ціль допомогти нашим Збройним силам України. Дякуємо, Саша. Мені здається, тут головне в процесі не з'їсти цей виноград, бо не буде багато. Ні. Дякуємо тобі. Я думаю, що це просто настільки буде така крута київська традиція, бо дійсно цього винограду по Києву дуже багато. Нехай це буде традиція на роки.